Батьки солдатів-прикордонників, які зникли безвісти на Луганщині, нарешті змусили військкомат прийняти заяви про пропажу хлопців. Протягом 5 днів вони домагалися цього, боячись, що їхніх дітей просто запишуть у дезертири. Нагадаю, минулого тижня кілька десятків солдатів на Луганщині потрапили в оточення після відходу основних сил прикордонної служби. Коли солдати намагалися звідти прорватися, зв'язок із ними перервався. Ось що про це кажуть батьки. Ну, по своїм каналам іщем, і значить, такий розговор іде, що вроді би як вони можуть бути у плену. Тому що пробили всі канали через міліцію, через волонтерів, через казацьку адміністрацію, через волонтерів. Не числяться ніде, ні в моргах, ні в больницях. Якщо вони в плену, я не знаю, що нам робити. Куди нам обращатися, до кого? Ну, а швидше все, що в плену. Тому що мій син по-любому вийшов зі мною на зв'язь. По-любому, за 5 суток. Хоча б 2 слова сказати, другого телефона, або навіть попросив кого-нібудь, щоб до мене подзвонили. Він не мог просто мовчати. Я думаю, що можливості просто їм не дають подзвонити. Напередодні нам вдалося отримати оперативну інформацію від Луганського прикордонного загону. Хлопці живі, але перебувають у полоні бойовиків. На даний момент знаходяться в Горловці у сепаратистах. І ведуться переговори про те, щоб вони були віддані родственникам. Наскільки я знаю, всі живі. Наскільки я знаю, там 6 ребят. Насчет троїх договоренность достигнута передати їх родственникам. Но насчет остальных троїх поки інформації немає.